По всьому світу люди все частіше і частіше для переривання вагітності обирають медичні препарати, а не клінічні процедури. На медикаментозні аборти припадає понад половина усіх абортів у США. В інших країнах це значення іще більше. Отже, що це за медикаменти і як вони діють? Найпопулярнішим препаратом для переривання вагітності в усьому світі є мізопростол. Мізопростол був розроблений для лікування виразки, оскільки він взаємодіє з м'язовою оболонкою шлунка і впливає на секрецію важливих шлункових рідин. Проте, окрім впливу на шлунок, мізопростол взаємодіє з м'язовою оболонкою матки, викликаючи її спазми, які виштовхують вміст матки назовні. Застосування мізопростолу протягом перших 10 тижнів вагітності перериває її у 90% випадків. Мізопростол також може використовуватись в комбінації з іншим препаратом під назвою міфепрестон, також відомий як РУ-486. Міфепрестон блокує рецептори прогестерону – гормону вагітності, який зазвичай забезпечує потрібну для розвитку ембріона щільність слизової оболонки матки та втримує шийку матки закритою. Зв'язуючись із рецепторами прогестерону, міфепрестон блокує його функції. Як наслідок, слизова оболонка матки починає руйнуватися, що спричиняє вигнання ембріона з порожнини матки. Отвір в шийці матки стає більш еластичним, тож її скорочення легше виштовхують вміст матки назовні. Сам по собі міфепрестон як блокатор гормону не дуже ефективний для переривання вагітності. Проте його комбінація з мізопростолом, який спричиняє скорочення матки, напрочуд ефективна, якщо прийняти обидва медикаменти впродовж перших 10 тижнів вагітності. Поєднання цих двох типів пігулок веде до переривання вагітності у більш ніж 95% випадків. Медикаментозні аборти можуть бути досить болісними і призводити до значної кровотечі. Зрештою, ці препарати спричиняють мимовільний аборт або викидень. Насправді, навіть медичні працівники не можуть за симптомами, які при цьому спостерігаються, визначити, що відбулося – природний викидень чи медикаментозний аборт, оскільки фізіологічний процес є цілковито таким самим. Власне, лікарі регулярно призначають міфепрестон і мізопростол пацієнтам, у яких стається викидень, адже ці препарати можуть допомогти тканинам відчаруватись і вийти з тіла швидше і безпечніше. Якщо дотримуватися інструкції з їхнього застосування, то вони є достатньо безпечним способом переривання вагітності. Більшість кровотеч і дискомфорту минають самі собою протягом 1 чи 2 днів. Дуже рідко трапляються ускладнення на кшталт втрати великої кількості крові або неповного відторгнення тканин, пов'язаних із вагітністю. У цих рідкісних випадках необхідна невідкладна медична допомога. Однак більшість медикаментозних абортів можуть бути проведені вдома без супутнього медичного нагляду. Зараз можливість легально застосувати ці медикаменти для переривання вагітності залежить від терміну вагітності і місця проживання особи. Більше про переривання вагітності можна дізнатись із джерел в описі під відео.